Газові суперечки у Сумах не вщухають. Не маючи змогу самостійно вирішити проблеми з газовиками, сумчани кличуть на допомогу – партію «Укроп». 4 дні без газу сидять мешканці одного з під'їздів будинку, що по вулиці Супруна, 2. У розпачі, адже їм перекрили постачання блакитного палива без будь-яких пояснень. Мешканці хвилюються за своє життя. В місті два взриви газу було, тому і страшно. Вдруг це третій случай. Вони ж нічого нам не розказують. Люди у шоці від таких дій. Викликають газовиків постійно, ті ж ігнорують заяви. Інші служби міста навіть чути не хочуть про газові проблеми. Я почав звертатися в «Сумигаз». У мене футбол від організації до організації. В ітогі я вийшов на прийомну Лисенка. Секретарша сказала, беру заявку, записала мої дані, і в течение дня вам перезвонять. Нічого цього не було зроблено. Тобто міський голова, якого ми вибирали, в ітогі забив на нас повністю, на наші проблеми. Газовики за 4 дні відключень приїхали всього двічі – після 9-ї години вечора. До того ж, кажуть люди, вони дивно себе поводять і не показують жодних документів. А ще раніше вони приходили, один приходив з чемоданом. Я кажу, що там у вас з чемоданом, може ви терорист. Документи він. Я кажу, документи, папір. Він зразу схватив чемодан і побіг. На допомогу людям, яких міська влада кинула на призволяще, залишивши один на один у нерівній боротьбі із монополістом «Сумигаз», прийшли сумські укропівці на чолі із помічником народного депутата. На місці телефонують у аварійну службу. Диспетчер виклик приймати не бажає. Пояснює, у цьому будинку у одній з квартир, мовляв, є витік газу. Така ситуація, за словами газовиків, не аварійна, є набагато гірші. 4 дні люди сидять без газу. А ви говорите, що це не аварійна ситуація. Я вас прошу, пожалуйста, приїдьте, і ми вместе з вами перевіримо, закритий там вентиль чи ні. За кілька хвилин розмови укропівцю таки вдається переконати газовиків приїхати. Члени партії «Укроп» обурені таким ставленням газовиків до сумчан, а також бездіяльністю міської влади у вирішенні гострих питань. Обращення людей к меру города Суми з помощью решить проблеми «Сумигаз» також остаються неуслышаним. Поэтому партії «Укроп» приходиться їздити вот так от по городу Суми і рішати проблеми сумчан, які виникають з монополістом, який просто безобразний. У меня просто вопрос городской власти. Сколько еще сумчаны должны терпеть вот этот вот беспредел частной компании, которая терроризирует сумчан? Этому уже пора положить просто конец. Не прошло и годины, как на место приехали газовики. Ним уже 2 часа. Хорошо. А вы сидите, греетесь и не хотите у нас зайти. 4 дня людей без газа держите по стояку и сидите, что-то с начальством согласовываете. Я понять не могу. Зрештою, після тривалих баталій постачання газу на «Супруна-2» відновили. Але в «Укропі», кажуть, домагатимуться вирішення проблеми на загальнодержавному рівні. Наші народні депутати внесли законопроект, в якому предусмотрено змінення в статтю 6 закону України про комерційний учет газу, там, де ми будемо требувати встановлення від монополіста, в нашому випадку «Сумигаз», кожну квартиру встановити індивідуальний счетчик для кожного потребителя, щоб уйти від поняття общодомових счетчиків, що дасть можливість нашим горожанам на рівнозначне і рівномірне розподілення потреблених кубів газу. Газа.